Дивіться у цьому випуску «Тижні Енерго». Реєструйся, користуйся і чекай на подарунка. Компанія «Хмельницькобеленерго» заохочує своїх споживачів іти в ногу з часом. Про те, що людське спілкування – найбільша розкіш, усі знають з дитинства. За радянських часів апофеозом такої розкоші були черги, де люди проводили більшу частину вільного часу. Відтак і спілкування нікому не бракувало. Щоправда, не завжди воно було на користь здоров'ю. Та з часом черги в магазинах розсмокталися, і відтоді відчути радість єднання можна було хіба що у велелюдних чергах до комунальників. Тут кожен з своєю абонкнижкою прагнув з'ясувати, запитати, а при потребі отримати сатисфакцію. Але тепер і така нагода для спілкування потроху відходить у небуття. Людство і тут переходить на віртуальне спілкування. Наша компанія «Хмельницькобеленерго» іде, йшла і буде йти в нову сучасністю, тому ми не можемо залишатись осторонь сучасного розвитку науки і техніки. Відповідно, ми вже давно запровадили такий онлайн-сервіс, як особистий кабінет споживача. В нас є два таких особистих кабінети. Це особистий кабінет побутового споживача і особистий кабінет юридичного споживача. За допомогою цих онлайн-сервісів наші споживачі, наші колеги мають можливість в онлайн-режимі як оплачувати за спожиту електроенергію, так і передавати в онлайн-режимі покази. Для реєстрації в онлайн-цьому сервісі потрібно всього-навсього вибрати район, в якому проживаєте, ввести номер особового рахунку і ввести суму останньої оплати, яку ви здійснили на рахунок «Хмельницькобеленерго». Це зроблено для того, щоб ми могли ідентифікувати споживача, щоб трапилися такі випадки, що хтось під вашим іменем зареєструвався. А нещодавно спеціально для власників смартфонів світлі голови з «Обленерго» розробили ще один програмний продукт. Зайшовши на наш основний сайт, зразу споживач може прямо з сайту скачати додатки, які працюють в системі Android або працюють в системі iOS, на продуктах компанії Apple. Це дозволяє в будь-який момент часу, в будь-якому місці, там де доступ до інтернету, контролювати стан рахунків і в будь-який момент зробити оплату. За 5 років, відколи на сайті «Обленерго» з'явилась така послуга, свої особисті кабінети зареєстрували вже близько 50 тисяч споживачів. Але це лише 10-та частка від усіх побутових абонентів. Отож, щоб заохотити своїх клієнтів до використання благ цивілізації, «Хмельницькобеленерго» започаткувало безпрецедентну акцію. Акція в нас розпочнеться з 15 вересня, продовжиться буде протягом 3 місяців до 15 грудня. Розіграш призів ми підготовили на День Святого Миколая. Значить, що являє собою така акція? І хто буде приймати участь в акції? В акції в нас буде приймати участь будь-який побутовий споживач. Це зараз ми говоримо тільки про побутових, про населених споживачів, який зареєстрований у нас в сервісі особистий кабінет побутового споживача, який хоча б раз протягом цих 3 місяців здійснив оплату за спожиту електроенергію через цей сервіс. На День Святого Миколаєва ми плануємо провести розіграш призів. Серед цих призів три основних призи – це подарункові сертифікати на придбання чи побутової техніки, чи інших необхідних в побуті речей. А також це планується 45 поповнень від компанії в сумі 200 гривень поповнень особових рахунків. А також 20 споживачів, які також будуть переможцями цієї акції, їм буде безоплатно за кошти компанії замінені прилади обліку з звичайних на дозоні, ті, які дозволяють сьогодні у нас економити. Тих, хто вже користується особистим кабінетом, заохочувати не потрібно. Вони давно оцінили переваги такого сервісу. Інші ж мають можливість вже найближчим часом поповнити лави власників віртуальних кабінетів. А там же, як визначить фортуна, до всіх переваг можна ще й отримати подарунок. Далі в нашій програмі. Дерева – наші зелені друзі, але не тоді, коли вони розростаються над електролінією. У Хмельницькому сільському РЕМі розчищають те, що виросло за літо. Поки ще тепло і поки не зарядили дощі, енергетики розчищають повітряні траси. Цього разу в Пархомівцях. Кажуть, якщо не зробити це зараз, взимку можуть бути чималі проблеми, і тоді профілактичною чисткою не відбудешся. Початок осінньо-зимнього періоду супроводжується частинними відключеннями електромереж через падіння гілок дерев. Навіть за невеликого вітру крихкі гілки можуть ламатися і падати на лінію електропередач. Також падіння гілок може бути
внаслідок таких погодних умов, як налипання снігу, ожеледь, шквальний вітер, гроза. Пориви електролінії проводять не лише дотривала відсутність електроенергії і пошкодження побутових електроприладів, а й до нещасних випадків. Тож енергетики попереджають, щоб уникнути перебоїв з електропостачанням, восени та взимку сільським громадам вже негайно треба взятися за розчистку повітряних трас в межах населених пунктів, де можна зробити це власними силами, але ні в якому разі не розчищати самотужки там, де існує потенційна небезпека. Комуністський Рим хоче довести до споживачів електроенергії, що необхідно наглядати за своїми зеленими насадженнями. Приватним власникам земельних ділянок, які прозростають зелені насадження, вчасно їх відрізати та доглядати і взагалі не допускати їх зростання в межах охоронної зони повітряних ліній. Хмельницький РЕМ, в свою чергу, при необхідності забезпечить відключення електричних мереж, зняття електричних проводів для безпечного виконання робіт по обрізанні гілок дерев, самих дерев в охоронній зоні повітряних ліній електричних мереж. Для того, щоб допомога була надана вчасно, енергетики радять звертатися до РЕМу з відповідною заявою та за телефонами, які ви бачите на екрані. А тим часом у Пархомівцях цю проблему вже вирішили. На даний час бригада Хмельницької мережної дільниці номер 2 проводить роботи по розчистці траси село Пархомівці, КТП 266, лінія 3, згідно наряд допуску номер 177. Працівники Хмельницького РЕМ по законодавству не мають права підрізати гілля дерев без згоди власників насаджень. Но при ліквідації стихійних лих і аварійних ситуацій працівники Хмельницького РЕМ мають право без повідомлення власника земельних насаджень обрізання та зрізання дерев в охоронній зоні повітряних ліній електропередач 0,4 кВт. У більшості випадків селяни самі зацікавлені в тому, щоб не доводити до аварійних ситуацій на прилеглих лініях. Адже в кожного дома набір електроприладів, які потребують постійного живлення. Та й просто марудитися довгими осінньо-зимовими вечорами у сутінках та без улюблених серіалів ніхто не хоче. Проте в селах сьогодні немало покинутих садиб, за якими вже давно ніхто не наглядає, і де буяння зелені вже давно вийшло з-під контролю. Є в нас випадки, скажімо, як хазяйство, де ніхто не проживає. От людина не проживає, а горіхи залишилися ще попередніх хазяїв, і це на даний час складає певні проблеми. Нема кому їх обрізати. І від цього, звичайно, страждають наші і односельчани, і вся вулиця, яка знаходиться подальше від електромереж. Як тільки вітер, у нас проблеми з світлом, починається замикання, починається вибивання. Одним словом, проблеми. Самотужки виграти двобій з горіхами, що взяли в полон електролінію, селяни не змогли. Та й не ризикнули взятися за цю справу, адже могли і мережу пошкодити, і самі наразитися на удар струму. Тож попросили про допомогу енергетиків, і ті не відмовили. Я хочу подякувати дійсно керівництву Хмельницького обленерго, районної адміністрації, які пішли на зустріч, надали нам цю змогу позрізати ці горіхи, які представляли не тільки опасність електропроводам, а й жителям даної вулиці. Допомога від них, яка не може, ми своїми силами не можемо полізти вище проводів, це як і небезпечно, так і нема кому це зробити. Я надію, що ми спільними зусиллями з нашим РЕС повирішимо ці питання і в подальшому ми будемо спрацювати, звертатись, надіюсь на допомогу і будемо вирішувати в подальшому ці питання. Після закінчення таких робіт власники присадибних ділянок мають якнайшвидше прибрати з дороги обрізане гілля і надалі пильно стежити за тим, щоб зелені друзі бояли на безпечній відстані і лінія була чиста. У Пархомівцях вже цього клопоту позбулися і тепер можуть спокійно дивитися в очі негодам. Продовження тижні енерго. Ще раз про красиви. У сервісному центрі ПАТ «Хмельницькобленерго» відкрилася виставка робіт відомого художника.
Він – володар багатьох мистецьких регалій, про які більшість може лише мріяти. А ще лауреат Національної премії імені Шевченка, народний художник України Валерій Франчук – наш земляк, уродженець села Зелена Красилівського району. Либонь і через те, що народився в селі з такою промовистою назвою, художник так тяжіє до пейзажної лірики. Принаймні, в роботах, представлених на цій виставці, домінує природа. Замріяна краса подільських пейзажів, яскраві барви літнього цвітіння і поряд з тим таємнича магія гір, що чимось віддалено нагадує рерихівські мотиви. Ці картини з особистого зібрання Миколи Шафінського, який і сам з пензлем на «ти» та водночас завідує музеєм електроенергетики Хмельницькобленерго. На сьогоднішній день, на його рахунку, біля 4000 живописних полотен, програмних таких, десь біля 1000 графічних листів. Це людина, яка не відходить від мольберта, яка постійно пише скорботи і радості України. Це великий українець, який через своє серце пропускає всю історію, якої ми не знали і не бачили. Полотна, представлені на цій виставці, це не типова творчість Валерія Франчука, каже власник колекції. І ці картини він писав у недовгі періоди відпочинку між створенням монументальних колекцій. Вихлюпнувши у своїх монументальних творах масу енергії, художник почувався в такі моменти абсолютно виснаженим. І саме так, наносячи на полотно заспокійливі картини природи, відновлював дощенту спалену ауру. Я бачив, як Франчук працює над роботою. Я не раз був у нього в майстерні. Я бачив, яка це виснажлива, розумова, фізична, емоційна напруга, з якою він працює над своїми роботами. На жаль, сам Валерій Франчук не зміг приїхати на відкриття своєї виставки, бо саме тоді готувався до візиту в Китай у складі української делегації. Хочу вам сказати, що в складі делегації, яка от-от відбуває в Китаї, Франчук не просто так, тому що там, в Китаї, щоб не нарікти, але при такому товаристві можна сказати, планується відкрити музей Тараса Шевченка, так, а може Бог дасть і пам'ятник нашому Тарасу буде в тому місці, який весь світ називає Бейджінг, а ми знаємо, що це Пекін, столиця Китайської Народної Республіки. Отже, Франчук, подолянин Франчук, дуже достойно представить там нас з вами. Попри те, що самого митця не було, на відкритті виставки відчувалася повна його присутність. Адже насолодитися творчістю художника завітали немало його друзів, колег по цеху, які знали Валерія Франчука ще до всіх його регалій і досі тісно з ним дружать. Це настільки людина і експресивна, і настільки лагідна, і настільки добра, і настільки ніжна. Він вібрав оце все наше Поділля в собі. Ви знаєте, бо в йому присутнє це все. І на любу роботу, це ви знаєте, це наше дитинство, це наше те, що ми в чому купалися. Ми з ним не тільки знайомі, ми з ним земляки в повному смислі слова. Ми з Красилівського району, я з Чернилівки, де от воду беремо, а він з село Зелене. І ми давно знайомі. Я думаю, що ті всі звання, що він має, це і народний художник, і професор, лауреат Шевченківської премії. Це не просто про так собі, це проторовано його трудом і потом. В неділю ми говорили по телефону з ним, він сказав, що їде в Китай. І я так думаю, що він привезе якийсь цикл новий, зовсім новий, може китайський, якісь цікаві якісь роботи будуть у нього. Ну і він пообіцяв мені з тої китайської стіни кусочок каменю. Завітав на відкриття виставки і рідний брат художника Станіслав Франчук. Ділитися спогадами спільного дитинства і юності не став, адже кожному, хто сюди завітав, було що сказати про Валерія Франчука. А Станіслав лише залюбки спілкувався з гостями і дивував портретною схожістю з іменитим братом. А вже ж бо гени.